Сьогодні і в Росії, і навіть в Україні прокинулася така шалена любов до Сталіна. Знов він національний герой. Навіть в Запоріжжі йому встановлюють пам'ятники. Як ви ставитеся до Сталіна сьогодні? Я до Сталіна ставлю. Як ставився негативно, так і ставлюся. Ставився і ставлюся негативно. Але бачите, щодо любові, там по опитуваннях, все ж таки, навіть ті, які... Велике Отечественне і так далі, а все от до Сталіна загал більшість українців ставиться негативно. Але є же ж певна група людей, певний прошарок, які ставлять пам'ятники, але вони з думкою того, то й більшості не рахуються. Радянський режим, який стільки вам зробив погано, ви сьогодні ненавидите? Режим? Так. Режим. Ну, як, ви розумієте, як ненавидь. Я його оцінюю негативно. А що тут ненавидь? Його нема, вже нема що ненавидіти. Розумієте? Але людей тих, а ви знаєте, навіть, ну, я не беру ту верхівку. Ленін, Сталін, там, Молотов і так далі. Але беру тих пересічних, оту низову ланку. Виконавців. Я виконавчу тут, на місцях. Війна були негідники, але я вам скажу, було дуже багато жертв. Бо дивіться, як після революції, так і після того розкуркулення поставали ці безпризорні, як їх називали, тобто безпритульні. Їх виховували в дитячих будинках. Я виховувався в дитячому будинку, я знаю, що це таке. Ну і виховали таких, і вони вважали, що вони правильно роблять, справедливо, чи і не знали, що війна світі... добра людей, цілого людства, вони спасителі цілого людства. Вони так вірили і, вірячи, творили то, що вони творили. І тому тут їх можна, бо вони також в якійсь степені, знаєте, також жертви. Жертви, а того, усі жертви? Усі. Того обдурювання, того. Зумбування. Я вам знову поставлю важке запитання. У ветеранів Великої Вітчизняної своя правда, у вояків УПА своя правда. А де справжня правда? Ну, як вам сказати, справжня правда. У Бога справжня правда. Що я вам скажу за Велику Вітчизняну? Ну, брали ж тих людей, наші українці, і гнали в ім'я чого? Гнали в Дніпро, запрудили тілами тих тільки що мобілізованих. На Сандомирському плацдармі 80% українців загинуло. А із тих 80, якщо ти 80 прийняти за 100, то 80 було отут звідси з Галичини. Ну, але оскільки то з Галичини і багато, так, один брат був у УПА, другий там загинув. Тож вони один одного не ненавидять, тому що вони розуміють, що погнали нас явно смерть. Але в ім'я чужих інтересів. Що вони з того мали? От дивіться, Велика Отечесна, а що вона принесла народові? Звільнення національне? Ні. Економічне? Ні. Соціальне, політичне, ні. Нічого. Нічого. А ім'я війна, в ім'я вище ідеали. Причому, оскільки так прикриваючись необхідністю, було створено злочини. Але це стосується, між іншим, не тільки не радянського, про англо-американців я це саме скажу, скажемо, зруйнування Дрездена, чим гірше зруйнування, чи краще зруйнування Дрездена, як німці зруйнували Ковентрі. І багато подібних, я можу сказати. А Гіросіма і Нагасакі вже напередодні капітуляції Японії. То не злочин, злочин. Можливо примирити ветеранів Великої Вітчизняної з вояками УПА? Можливо. Ви знаєте, що? От, що цікаво, задають тон там серед ветеранів Великої Отечественної, ті, які
Великої Отечесні не приймали участь. Ну, серйозно. Ну, коли що, в загранотрядах були, або десь потім воювали, Бог знає, де, в В'єтнамі чи де. Їх прирівняли. А тих вже, а що, багато тих? Тих вже нема. А тих вже майже нема. І коли вони йшли тут, через наші землі, а що до них? Погано ставилися. І от Моргун, колишній секретар обкому партії Полтавського, сам з Донеччини, то він писав, що, що от проходили і до них ставилися. І після війни вони, він приїжджав сюди за хлібом в голодний 47-й рік. І також, каже, рятував і себе, якби в Дніпропетровську вчився, і ще й родину возив хліб туди, в Донбас. І нормально ставилися, непогано. Як ви ставитеся до того, що батьку було посмертно присвоєне звання Героя України, а потім рішенням суду воно було відібране? Знаєте, по-перше, звання Героя, ну, то так, ну, визнали. Знаєте, це більш пропагандивний акт, тому що, а воно йому потрібно, скажіть. Вже ні. Не тільки. Я, ви знаєте, не тому, що його нема в живих, але воно йому потрібне. Та ні, він своє заслужив. І що би там не говорило, коли, розумієте, Че Гевара ставив приклад українську повстанську армію, коли Хо Чі Мін з повагою відносився до ідейних противників. Я вже не кажу про там, в Афганістані, тих противників Бабрака Кармаля і Радянського Союзу. Але ці люди з повагою ставились і віддавали належне. То невже ця зірка така подібна на Героя Радянського Союзу, такі припечатані три зуби. То жінка така, такі, що припечатана три зуби. Невже вона йому потрібна? Ні. А це, знаєте, те, що суд відібрав, ну і що? Ну, хоча б несправедливо, на підставі того божевільного Ленцевич, який оскаржив всі нагороди Ющенка. До речі, Лусенко дістав часів Ющенка Ярослава Мудрого, і то Оленцевич оскаржив. Да? Так. Дістав героя ректор університету, чи то медичного, чи національного університету в Донецьку, і то він оскаржив. На ті, не знаю, на якій підставі, бо Шухевича і Бандеру, то що вони не були громадянами України, бо тоді України ще не було. Так, я хочу сказати, що після того Оленцевич оскаржив надання героя Івасюку і Стусу посмертно. І йому суд в позові, прийняти позов відмовив. Вищий адміністративний. Так. Тобто, знаєте що, в одному випадку так, в другому так. Ну то що? А то тепер ми про суди можемо поговорити. Ставлення судів до однієї цієї самої справи. А тут навіть немає про що розмовляти. Ну, от прошу. Ви теж герой України, але я знаю, що зірку свою не носите. Ні. Чому? Ну, по-перше, тому що зірка. А по-друге, навіть якби то була не зірка, я якось так ставлюся, також для мене. Я взагалі, якщо говорити про діти, я проти того звання героя. І прийняв я тут, тому що, знаєте що, і я приймав за батька свого, але я бачив це як дорогу до визнання Української повстанської армії взагалі, і тому, а не сама ця бляшка. Як склалося ваше особисте життя? Та ніби нічого. Нормально. Є діти? Син і донька. Син, на жаль, трагічно так загинув.
А є донька, внук. Чим донька займається? Працює. Вона кінчала, колись вона спортивний кінчала, так, тренером була. Ви знаєте? Мріяла, безумовно, про велику спортивну кар'єру, але коли їй сказали, що треба допінгові ті препарати, прийняти, вона відмовилася. 31 рік викинуте з життя. Я, безумовно, бажаю, щоб ви жили і жили. Але життя, ну, як би нам то не хотілося, закінчитися. Не безконечно. Воно було щасливе чи ні? Отаке життя, ваше життя. Ви знаєте, що от кажуть там, що життя щасливе. Знаєте, по-своєму щасливе. Якби мені прийшлося повторити, знаєте, десь якийсь помилок би я вже не повторяв, але в загальному я би отак ішов. Хоча знаю тепер, тоді я ще не усвідомив, я знаю тепер, що багато тяжкого, багато неприємного в мене було в житті. Ну, але якби прийшлося повторити, ну то що зробиш? Доля так. Кісмет, кажуть мусульмани, татари. У вас були щасливі миті, щасливі хвилини в засланні, у в'язниці, в таборах? Ви знаєте, десь були і щасливі, і навіть в таборах, і в в'язниці. Всяке бувало, тому що тут люди, по-перше, чомусь думають, що от якщо попав в тюрму, то таке жахіття. Ні, всюди є свої приємні, радісні хвилини і події. І, ну, я знаю, що і там, і між іншим, десь якось моя жінка сказала, вона так слухала, як я зустрівся кілька років тому назад зі своїм таким товаришем по ув'язненні. І ми, ой, як то було гарно, ой, як то було смішно, як то було весело. Вона каже, я слухав, я не могла зрозуміти, а потім зрозуміла. Де ви були? Так, а ви знаєте що, каже, я потім зрозуміла. Або ви були молоді, здорові, і головне, ви відчували постійно плече друга, підтримку, і знали, що він не покинув. І це дійсно так. І оця така, знаєте, дружба, підтримка один одного. І то давала нам сили в житті, і давала нам перенести це. Перенести. Я вам скажу, що коли я сидів, я твердо вірив, що союз недовговічний, що він скінчив. Вірив, що не скінчив. А от що я доживу, в це я не вірив. І тому, коли я дожив, що він розвалився, ну, то для мене, між іншим, було радість. А ви розуміли тоді, що життя змарноване, що життя у вас не таке, як повинно бути? Ну, що значить змарноване? Бачите? А от дивіться, я вам приведу приклад. Що ірландці у свій час прийняли, за часів Маргарет Тетчер, прийняли такий спосіб боротьби. Виходило два на голодування. І голодували, поки не вмирали. За ними виходила друга двійка. А тоді третя, а тоді четверта. Я не знаю, скільки пар, не пам'ятаю. Бо то було в 70-х роках, я читав в пресі, прізвище називалося тих людей. Але тоді Маргарет Тетчер здалася. Пішла на переговори. Так я хочу сказати, ті люди йшли. Їх життя було змарноване чи ні? Але ж вони, і кожен йшов і знав, що він мусить умерти. Причому не так, як джахіди в ісламі, що йде з бомбою, одна секунда летить, він в повітря і летять вороги. А то важко. 60 діб жили, до речі. Хтось там 47. Так, в основному 60, був такий 63 прожив. Так я хочу сказати, що ви розумієте, життя їй було змарноване. Якщо брати, так знаєте, з такої особистої долі, то хлопець жив там десь, прожив 25 років чи скільки, ну і отак покінчив життя. Ну, а якщо брати з точки зору ідеї,
Ну, то безумовно, не марно. І ваш батько Роман Шухевич, і ви боролися все життя і марнували своє життя заради української національної ідеї. Націоналізм і патріотизм. Яка різниця між цими двома поняттями? Бо швейцар казав, що націоналізм – це патріотизм у стані істерики. Хто сказав? Швейцар, філософ. Що таке націоналізм, ну, що таке що патріотизм? Значить, в стані істерики. Ну, патріотизм. Ну, знаєте що? Патріотизм, кажуть, патріот свого міста, патріот того. Ну, то я розумію, що любить своє місто. Я люблю Львів. То таке. Але націоналізм, це, знаєте, віра в свою націю. Віра в те, що ти, що твоя нація не так просто. Що вона має якусь місію в житті, в історії людства. Щоб вона повинна її виконати. І в ім'я тої місії ти живеш і хочеш, власне, щоб ця, щоб твоя нація була достойна того. Того, що їй Бог дав і післав. Ви стільки бачили в житті і залишилися дуже доброю людиною. Чому? А ви думаєте, що я добрий? Думаю, так. Ну, а чому ви так думаєте? Я не є добрий. Як вам сказати, який я? Я просто, от, життя мене переконало, що от злість, мстивість, подібне почуття, вони тебе руйнують. Може, більше, чим ти здатен свого противника зруйнувати. Тому я то так десь відкидаю. Оце таке, знаєте, помсту і щось таке. Кажуть, що помста дана Богові. Ненависть. Хоча Леся Українка сказала, що як не вмієш ненавидіти, не зумієш любити. Може бути, може десь може бути, тому що, знаєте, то так, як і світло, і тінь. Без світлої тіні не було. Я знаю, що у вас відмінне відчуття гумору. Так. І знаєте, закінчити, я знаю, що у вас на кожну ситуацію життєву є анекдот. Я хотів би закінчити експромтом. У нас важка розмова була про важкі речі. Так. Хотів би закінчити анекдотом в вашому виконанні. В моєму виконанні? Ну, ви знаєте, такого експромтом важко сказати, але от, знаєте, ніби закінчився Радянський Союз, ніби вже кінчився той соціалізм чи комунізм, який ви будували, ніяк не могли побудувати. А ви знаєте, що дуже гарно в тому відношенні вірменське радіо сказав, у свій час сказав. Яка різниця між соціалізмом і капіталізмом? Вірменське радіо відповідає, при капіталізмі людина експлуатувала людину, а при соціалізмі – наоборот. Так само ми мали Союз, а тепер маємо незалежну Україну. Тепер наоборот. Так по-совєцьки. І недаром сказав той, який сказав, що в 91-му році Союз розпався на 15 радянських союзів. Поки що так. А то вже сумно.